людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа так бажає свою, кожен шукає свою пліку. А коли отрить відійде від вікна, кожна душа так бажає сліпа, кожен шукає свою пліку. Підійди поближче, коли душа ріка. А коли